Волиниці Лілі – новий будинок. Тварина мешкатиме в експозиції «Далекий схід», а її сусідами стануть японські макаки та єнотовидні собаки. Поки що олениця хазяйнуватиме одна, але з часом до неї приєднається самець і кілька самок, розповідають у Харківському зоопарку. Новий дім для оленів являє собою два відкритих вольєри площею 388 і 1353 метри квадратних. Тут олені будуть перебувати цілий рік, оскільки пристосовані до різних температурних показників. Для того, аби укритися від дощу чи хуртовини, у вольєрах передбачені навіси. До нових апартаментів олениці адаптувалися швидко, кажуть в зоопарку. Спочатку Лілі пощипувала траву, а потім знайшла годівницю та поїлку. Пні, колоди, коряги, дерева у вольєрах дотримано принципу натуральності матеріалів і максимального наближення до природи. Обидва вольєри обладнано електрозагорожами, системою відеоспостереження для цілодобового нагляду за тваринами. У великому вольєрі влаштували рів, завдяки якому відвідувачі зможуть спостерігати за тваринами взагалі без бар'єрів. У меншому ж від звірів відділятиме лише скло. Відкрити зоопарк після реконструкції обіцяють наступного року до Дня міста. Деяких тварин заселять до нових помешкань у грудні. Загальний кошторис оновлення зоопарку – близько 2,5 мільярдів гривень. Вікторія Яковенко, медіа група «Об'єктив».